Сьогодні до Тернополя приїхали студенти із різних вишів України. Тернопільські активісти знайомлять їх із найкращим досвідом файного міста у сфері розвитку громадянського суспільства. Вітайте у нашій студії гостей. Це Віталій Тихонович, менеджер проєкту «Активні громадяни», Антон Кольвах, координатор програми «Активні громадяни» у Координаційному центрі переміщених вищих навчальних закладів, а також приймаюча сторона – це Марта Томахів, представник Національної скаутської організації України «Пласту», так, і Христина Біла, молодіжний центр розвитку міст. Доброго ранку усім. Доброго. Найперше вітаємо гостей у Тернополі. Так, сьогодні будемо говорити про активність громадян, про активність нашої молоді, загалом про активність українців. Але розпочати хочу з ваших вражень від нашого міста. Хто тут вже побував, хто тут лише вперше, і чим завжди дивує чи зустрічає Тернопіль? А Тернопіль, я думаю, що як кожне українське місто, завжди дивує гостинністю, теплотою, да, якою якби, ну, люди місцеві діляться дуже радо якби, з приїжджими особами. І тому тут я б не сказав, що є якась, да, велика різниця між іншими українськими містами, але все рівно є якась така, ну, місцева, да, специфіка, яка властива Тернополю. Це передусім, да, та всі ці численні заклади, де можна якби гарно провести час, всі ці, по-перше, деякі з них навіть, ну, свого роду такі громадські ініціативи, да, повставали, ну, і потім вже перетворювалися на такий своєрідний бізнес. І, ну, це справляє таке враження. І крім того, як для мене, да, Тернопіль є цікавим тим, що він не має такого якогось, ну, комерційного характеру, як, наприклад, знову ж таки, не ображаючи це місто Львів. А в Тернополі, ну, Тернопіль має такий характер більше, ну, я не знаю, ну, перше слово, яке у мене асоціюється з ним, це як дом, знаєте, що ви приїжджаєте, ніхто там вас особливо не навантажує, ви відчуваєте себе тут комфортно, не треба грати якісь там соціальні ролі. Тобто, ну, спокійне, тепле, таке типове українське місто, де можна, якби, ну, проводити час, не, ну, не сповнюючи, да, якихось там... Без зайвої метушні. Так. Цих саме двох слів мені бракувало. Насправді Тернопіль мене дуже здивував, бо це таке комфортне місце. Місто. Сам я з Вінниці, він вважається там містом, яке найкраще щодо своїх умов для проживання. Ось комфортне. Але я гадаю, Тернопіль вже йде йому, наступає на попояткам. Так, ось дуже красиво, воно дуже, скажімо так, продумане, ергономічне. Мені особливо сподобалась ваша природа. Цей став, по якому ми вчора гуляли. Ось дуже подобалась архітектура, собори, ось де дуже красиві такі ікони були, і красиві, скажімо так, люди, особливо дівчата. Ось, і що мені ще сподобалося, це те, що у вас дуже багато студентів молоді, яка, я вважаю, теж дуже активна. Ось, у нас набагато менше молоді, а у вас і трішечки більше, і це насправді дуже радує. Дуже приємно, що наше місто вас здивувало. Ми маємо надію, що і молодь, і наші взагалі громадяни так своїми якимись ідеями, проектами і активністю взагалі теж вас приємно здивують. Давайте говорити про проект. Активні громадяни. В чому особливість проекту, так, куди він мандрує і кого планує залучати до своїх? Ну, я думаю, що тут, до речі, у проекту так само, як і у міста Тернопіля, така є особливість, як простота. Бо так, насправді, проєкт є просто для людей. І якщо, ну, у якоїсь людини є бажання просто покращити, ну, життя навколо себе у своїй громаді, то якби в цьому і полягає мета цього проєкту. Тобто є певні інструменти, яким чином це можна реалізувати, ну, здійснити. Крім того, слід сказати, що проєкт, ну, реалізується не тільки в Україні, а й в інших країнах. І тому тут є такий, ну, своєрідний багаж міжнародного досвіду, і можна гратися, да, цим досвідом ділитися, вживати якісь там найкращі практики по різних місцях, ну, і таким чином покращувати взагалі життя в цілому, як ми кажемо, глобально. Да? Тобто у нас одне з таких наших мод – це своїми діями локальними, да, ми змінюємо світ глобально. Тобто, ну, от в цьому, по суті, полягає мета проєкту «Активні громадяни». Скільки гостей сьогодні зустрічаємо у Тернополі, так, з яких це областей, і яким саме чином обирали тих людей, які будуть досліджувати активність громадян інших міст? А це, ну, на сьогоднішній день цей візит є такий досить такий, ну, незвичний, як ми зробили так званий мікс.
Тобто ну, наша ну, група складається на даний момент, це виходить, є у нас активісти зі Сходу України, є активісти з переміщених вищих навчальних закладів, а також активісти громадські з, ну, взагалі, якби з усієї України. Тобто ну, пропорційно да, представлена по факту вся країна, і ну, це десь нас близько 30 осіб. Угу. Перебувати у нас ви будете приблизно 5 днів, так? Так. Є програма, що нею передбачено і чи є там такі пункти, де наші тернополяни можуть долучитись до розмови з вами, якоїсь співпраці чи налаштування певних стосунків? Так, звичайно, є. І це, я б сказав, навіть найважливіший компонент нашого візиту. Тому що у нас да, є складова навчальна, ми навчаємо людей, але ключовим взагалі є якби практика. Тобто ми знайомимося от з цією найкращою практикою, яка в місті Тернополь. Тобто люди діляться, ну, я маю на увазі там тернопільські громадські активісти, діляться своїм досвідом з нашими учасниками. І так само наші учасники теж інколи мають ну, щось сказати, да, щось запропонувати. Тому що якби, ну, ключовий інструмент нашої програми – це є діалог. Тобто банальне спілкування між людьми, за рахунок якого да, люди збагачують свій власний досвід і, знову ж таки, повторюся, да, покращують життя навкруги завдяки цьому. Маємо представників двох громадських організацій від Тернопільщини. Розкажіть, чим ми можемо здивувати? От виокремте кілька пунктів, так, які ми можемо зараз запропонувати нашим гостям і вказати на те, що ми дійсно є активними громадянами. Власне, вчора, наприклад, у нас була зустріч в мерії з представниками органів місцевого самоврядування, так само з молодіжним мером, з представниками молодіжної міської ради. І мені здається, що здивувало, можливо, або приємно здивувало, можливо, просто справило хороше враження, то це те, що справді в нас доволі налагоджений діалог між громадою і владою. В рамках нашого цього візиту, якщо говорити про програму, передбачені зустрічі не лише з громадськістю, з громадськими активістами, з молоддю, а так само з представниками влади, органами місцевого самоврядування, адміністрацією. І якби це не випадково, для того, щоб показати, що справді це є взаємодія, є цей діалог, і що ми, молодь наша прагне цього діалогу, прагне до співпраці, прагне робити щось, долучатися до творення молодіжної політики в місті. І сьогодні в нас буде так само зустріч адміністрації, сьогодні в нас буде, завтра в нас буде зустріч з громадськими активістами, які, я думаю, ще раз здивують і розповідять трохи більше про те, що відбувається, які проекти в нас відбуваються в нашому місті, що цікавить наших молодих активістів, які діють програми, які заходи організовуються, в яких напрямках. І от, власне, завтра ми так само будемо про це говорити. Дякую, Марта. І оскільки ми працюємо в програмі «Активні громадяни», ми також хотіли показати, як ця програма працює в Тернополі, оскільки в нас також є реалізовані проекти, які виграли гарантування, і ми будемо демонструвати їх сьогодні. Ми підемо на показ фільмів в рамках проекту від Молодіжного центру розвитку міст «Movie On», це де відбуватися в Мамонті. І також завтра ми представимо міні-версію проекту, яка виграла моя організація, це «Благодійна ядка». Можливо, дехто з тернополян вже відвідував наші заходи, тому ми завтра також хочемо продемонструвати учасникам, як це насправді працює, не тільки в теорії, і в практиці. Ну і оскільки ми проводимо цей навчальний візит, ми фасилітуємо, тобто навчаємо, допомагаємо вивчити нашим учасникам саму програму, як працювати в цій програмі, і взагалі, як вміти впізнавати себе, налагоджувати діалог і з допомогою цих інструментів вже покращувати навколишнє середовище. Тобто в лапках навколишнє середовище. Таке глобальне. Дякую. Антоне, розкажіть нам, будь ласка, при зустрічі, так, в інших містах, чи, зокрема, в нашому з владою, з мерією, з обласними адміністраціями, що найбільше цікавить молодь і якої відповідної реакції вони хочуть від влади на свої якісь дії чи таку активність? Ну, по-перше, хотів би сказати, що особисто молодь від влади бажає, по-перше, взаєморозуміння і підтримки. Підтримки не лише у фінансовому плані, але і підтримки, скажімо так, у ідейному плані. Ось зараз я, як представник координаційного центру, у нас знаходиться 19 вишів, які приїхали із зони проведення антитерористичної операції. Насправді це дуже великий потенціал нових ідей, креативних, інноваційних, і тому саме такий тренд зараз серед нас є, це як можна налагодити життя своїми власними силами, не маючи ну, практично нічого.
В першу чергу, що нас цікавить від влади, особливо я вчора вашому меру задав таке питання, який у вас стан IT-інфраструктури та IT-бізнесу? Бо зараз це у освіті такі передові технології. Потім нас цікавить те, як влада, ну, звичайно, вкладає кошти у розвиток молодіжної політики та саме які напрямки. Ну і останнє – це які взагалі права та свободи, скажімо так, підтримуються та пропагуються саме владою, особливо в обличчі мерів та адміністрації щодо молоді та студентства. Ось, ну це такі основні, скажімо так, вектори наших таких питань та, скажімо, руху студентства. Ось, це щодо взаємозв'язку із владою. Ось, а взагалі, як таке, скажімо, рухи нашого студентства, це основний принцип, те, що треба самим це робити, це треба діяти локально, і локально, бо ніхто, крім нас, ну, як такий загальний вислів. Тому програма «Активні громадяни», вона, скажімо так, є особленням, таким ядром, принципом, скажімо так, життя наших студентів, які зараз переїхали з цієї території. Дякую. Пане Віталію, розкажіть нам, що, будь ласка, про те, от ви відвідали вже кілька областей, ви поспілкувалися і з молоддю, і з громадянами, я так думаю, що різного віку, так, і владою. Яка ситуація там? І загалом, чи можемо ми по цих зустрічах охарактеризувати активність громадян в Україні? Наскільки ми є відкритими до цього, так? Ну, я скажу, що... Ви знаєте, ну, часто задаються питання, там, хто відрізняється від когось. На моє враження, так насправді ситуація всюди по факту однакова. Тому що проблеми ті самі всюди. І знову ж таки, всюди видно, що люди вже намагаються ці проблеми вирішувати самостійно. Тому що, ну, є бажання, по-перше, ну, навіть з'явилося якби більше можливостей. І, може, люди якби, ну, в якомусь певному моменті вже вирішили, що, ну, все ж таки, очікувати це можна так без кінця, а варто, ну, щось вже ініціювати самостійно. І це, якби, ну, я б сказав, є спільним для всієї країни. А так, наприклад, ну, от, щодо досвіду, да, різних регіонів, просто, ну, всюди це може бути, да, там, різна якась специфіка. Десь, наприклад, в цьому буде приймати більш активну участь там, академічне середовище, наприклад, на базі якихось потужних там, університетів. Десь до цього може залучатися більше бізнес. Десь до цього долучається більша влада, ну, тобто це вже залежить від конкретних, якби, можливостей самих регіонів. Але всюди, якби, прослідковується, якби, ну, один такий, якби, напрямок, що, ну, люди потихеньку починають, ну, більше долучатися, якби, до життя власної громади. Ну, по суті, на цьому, якби, і має будуватися, да, розвинути це суспільство. Тому що, ну, ми маємо пам'ятати, що крім нас є ще якісь люди навкруги, і, ну, ми маємо не забувати про це, якби, намагатися, да, покращити життя не тільки своє, а людей навколо нас. Це взагалі таке комплексне питання, і от щодо цього в мене є до кожного з вас запитання, яким повинно бути активне громадянське суспільство? Це буквально кілька пунктів, так, які кожен з вас уявляє і готовий реалізовувати, або які важко реалізувати, але ми шукаємо підтримки, щоб його реалізувати, будь ласка. Ну, я вважаю, це моя особиста думка, що все має починатися, зрештою, банально скажу, з себе. Але мається на увазі не так себе, тобто я там, мені не подобається, що люди викидають сміття, тому я підвикину його в смітник. Ну, правильно, це також правильна теза, але мені здається, тут все починається глибше, з якоїсь власної особистості і, ну, власних, напевно, моральних цінностей, цінностей, які визначають взагалі твою мету в житті. Також мені здається, що це негативне надбання Радянського Союзу, тобто у нас люди доволі не впевнені в собі. Тобто, ну, в школі, напевно, є ця проблема, коли там хтось може бути кращий за тебе, і тому ти не можеш до кінця реалізувати свій потенціал. Хоча насправді кожна особистість вона має як збагатити суспільство. Тобто, якби кожен міг відкрити себе і зрозуміти насправді себе, хто ти є, тому кожна людина могла би долучитися до цього. Ну, це, мабуть, і в тому якраз є особливість цієї програми «Активні громадяни», яка допомагає людині розкритися і використовувати свої якісь власні таланти для того, щоб покращити життя довкола. І також мені здається, сім'я, знову ж таки, батьки, які подають приклад. І мені здається, якби ці всі компоненти з самого початку були реалізовані, тобто не було б проблем взагалі як таких. Тому що коли ми виходимо з сім'ї, ми здобуваємо якусь певну освіту. Якщо ти є хорошим фахівцем, зрештою ти робиш свою роботу добре, то і не виникає проблем. Мені здається, на частково є досить багато проблем, бо не всі добре виконують свою роботу. І чи є у нас шанси виправити це? Звичайно, є. Ми до цього йдемо. Але це може займати просто десятиліття, але це не означає, що цього не буде. Я думаю, буде. Дякую. Буде каміння точно, так можна? Так.
Ну, особисто для мене я вбачаю принцип активних громадян у відповідальності. Відповідальності не тільки за себе, а й за інших, за свої вчинки, за вчинки кожного з нас. Бо якщо люди будуть сидіти і будуть бачити, що відбуваються якісь негативні зміни, якісь там негативні тенденції, просто будуть сидіти, склавши руки, ну, це призведе до катастрофи. Це призведе до тих наслідків, які ми маємо зараз. Ось. А якщо люди будуть активними і будуть казати своє слово, вони будуть ставати та діяти, хоча б там якась маленька, скажімо так, громада людей, потім ця громада стане критичною масою, яка зможе призводити до таких революційних змін, таких реформацій, що буде змінювати нашу країну і взагалі, скажімо так, культуру нашого українського населення. Як Марта вже казала, від радянських часів нам дісталася така піденський тип політичної культури і взагалі культури як такої. Нам треба її робити активістською, щоб кожен з нас мав змінювати те середовище, де він живе, і потім це буде призводити до глобальних змін, до глобальних, скажімо так, векторів розвитку всього іншого. Дякую. Я вважаю, що громадянське суспільство – це суспільство, де є повага до свободи і до людської гідності, і до індивідуальності кожної людини. Можливе таке суспільство так само там, де люди будуть свідомими. Коли люди будуть свідомими, і вони розуміють, що зі свободою приходить відповідальність, це якби друга сторона медалі тієї свободи. Так? Якщо ми маємо цей вибір, ми маємо його зробити, і ми маємо бути відповідальними за цей вибір. Відповідно, дуже важливо так само, щоб був досить високий рівень освіченості. І це якраз призведе до того, що, про що говорила Марта, про те, що кожен на своєму місці буде робити свою роботу професійно. Це дуже важливо так само для того, щоб було розвинене громадянське суспільство. Це теж пов'язано з відповідальністю. Це що ти береш відповідальність на себе, працюючи, займаючись своєю справою, і ти розумієш, що ти повинен зробити цю роботу добре, і ти є тією ланкою в тому світі, в тому суспільстві, в цій країні. Так? І щоб ти робив свою роботу професійно, так само потрібно, щоб були високі стандарти освіти, щоб ця освіта була хорошою в нас, щоб люди займалися самоосвітою, взагалі були відкриті до пізнання. І знову ж таки, щоб це відбулося, ми повертаємося до свідомості, до того, щоб бути відкритими, свідомими того, що ми відповідальні за своє життя і можемо впливати на життя навколо себе. І треба так, це враховувати. Дякую. Ну, я підсумую трошки. Виходить, ну, по суті, чому ми колись розпочали цей проєкт? То розпочали його саме, ну, такої простої причини, що коли, наприклад, там британці, інші іноземці приїжджали до України, розмовляли, якби, да, з нами, да, і відповідь вони дуже часто чули, що, наприклад, там влада має зробити щось там, міська рада має зробити щось там, ЖЕК має зробити, ну, завжди хтось мав щось зробити. Ну і всі ці якби нарікання завжди якби, ну, мали таку реакцію от у іноземців. Вони казали, та що вони якби, ну, їх 46 мільйонів, що вони завжди скулять, не можуть, ну, якби нічого самостійно зробити. І тому якби, ну, от метою цього нашого проєкту якби є дати можливість людям зрозуміти, що, ну, світ можна змінювати якби самостійно, і всі ці зміни починаються фактично з нас, ну, з мене, з іншої якоїсь людини. Тобто, тому, да, ми активний громадянин, це людина, передусім, яка, ну, не боїться, да, спробувати, не боїться щось ініціювати, не боїться помилитися, ну і передусім вона щось робить. На жаль, просто наших людей треба наштовхувати на те, що ти не повинен боятися. Бо коли ти сидиш вдома, дивишся телевізор, ти не думаєш про те, що а я міг би взяти в цьому участь. І от якраз такі проекти і трошки-трошки та й підпихають до правильного. Так? Власне, прикладом показувати це. Потім люди, вони зажгуться, можливо, так сказати, і почнуть діяти. Ах, а ми ж то маємо на то велику надію, так? Для того і працюємо. До речі, скільки років існує цей проєкт? Реалізовується в нас? Проєкт, можна сказати так, досить таки давно вже в Україні, але от в цьому форматі, в якому він функціонує зараз, це, ну, він відновився в листопаді 2014 року. Якраз, ну, от, після всіх подій на Майдані ми провели там відповідний якби такий дослідницький візит щодо, ну, вивчення взагалі
суспільної думки, да, на цю тему, ну і вирішили все ж таки відновити цей проєкт. Власне, чого я цікавлюся, бо дуже часто зараз звучать думки, до Майдану молодь не була активною, молодь сиділа вдома. Після Майдану молодь стала дуже активною. Хоча, якщо порівнювати якісь цифри, так, то там буквально 5% до і після просто додалося. Тобто молодь завжди була активною, але чомусь до того її не помічали. Я думаю, просто почали більше говорити про це зараз. І більше можливостей з'явилося у молоді показати, як воно результати цієї діяльності. Я думаю, ну, в цьому якби причина. Угу. Чи ці події, які зараз є в Україні, впливають на суспільство? І чи можемо ми переконати їх в тому, що це повинно впливати на позитив? Звичайно, впливають. І мені здається, що ну, завжди треба намагатися ну, в кожну ситуацію да, направляти в позитив. Тому що коли ми да, говоримо там, про громадянське суспільство, взагалі якби, про нормальне функціонування суспільства, то ну, яким чином, якби, яким цим ключовим принципом да, ми маємо керуватися? Ну, на думку, як на мою думку, також на думку, да, там, як інколи кажуть, да, більш досвідченіших наших там, західних колег, цим принципом є банальна доброта. Тобто мислення да, про інших людей, поважання, да, як сказала Христина, їхньої якби, думки, їхніх вчинків і так далі. Тобто ну, навіть в наших простих діях ми маємо завжди пам'ятати про те, що є не тільки ми, а є якісь інші люди. Це, я не знаю, там, ідучи, наприклад, вулицею, там, викидаючи сміття да, в смітник, ми просто цим полегшуємо да, працю, наприклад, тим самим працівникам, як це називається, житлово-комунального да, господарства міської ради, так само там, паркуючи свою машину, ми маємо пам'ятати, що є хтось інший якісь водії, крім того, є пішоходи, які там ходять да, по цьому але хіднику. В нас чомусь в голові є таке, оцей неправильно пропаркував, значить, я можу зробити так само. За кордоном цього немає. Я навпаки зроблю добре, щоб подивились і робили так само. Але мені здається, що просто треба ну, намагатися, ну, має бути якась певна така впертість. Тобто, ну, показувати, що, ну, знову ж таки, ви розумієте, це легше завжди сказати, що а, він не правий, я правий. Це питання, знову ж таки, сміливості. Бо завжди не так легко признати, що ну, от я в чомусь не правий. Да? Відповідно, мені треба достосувати там і змінити своє якесь ставлення чи поведінку. А завжди легше да, когось скритикувати, сказати, а він теж поганий, ну, відповідно, я теж маю право робити так само, як він. Але це, ну, знаєте, це ми так повертаємось трохи в цій да, еволюційному розвитку суспільства трохи так назад. Колись, так, дійсно так було, там, ну і може на тому розвитку суспільства це було нормальним, да, казати, що у мене більший топор там, чи сокира, ну, відповідно, я більш правий. Але зараз ну, ми вже виходимо до того, там, ну і навіть оцінюючи да, світ глобально, що ресурс обмежений, і нам все рівно треба повертатися до діалогу, треба спілкуватися один з іншим, щоб ну, якби нормально функціонувати в цьому суспільстві. Тому що світ, якби, ну, він великий, але все рівно ну, місця в ньому стає все менше і менше. Дякую. Повертаючись щодо вашого запитання, чи впливають події на молодь. От навіть на прикладі Антона, коли є ситуація, коли ти виходиш з зони комфорту, і не тільки виходиш з зони комфорту, коли є... Життя змінюється. Коли життя кардинально змінюється, коли є кризові ситуації в людях, люди... ну, є такий вислів, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, так? Коли люди мобілізуються і вони розуміють, що їм треба щось робити для того, щоб покращити якусь ситуацію, їм треба гуртуватися, їм треба подумати про те, що навколо відбувається і яке місце в цій ситуації їхнє і як вони можуть змінити цю ситуацію. Тому що якщо цього не робити, то можна тоді опинитися якби, поза тими колами впливу і тоді ти будеш об'єктом впливу. Так? І тому мені здається, що це добре в тому плані, що зараз молодь змушена це розуміти. І мені здається, що це буде позитивом так само. Одним з позитивних. От якраз студенти переміщених вишів так, стали набагато активнішими вже зараз, так? Я скажу навіть так. Вже нема
поділу на викладач, адміністрація та студент є одна велика сім'я. Сім'я як кожного вишу, так і сім'я всіх переміщених вишів. І кожен вже, скажімо так, відповідальний за себе, за, скажімо так, тих же самих викладачів, своїх одногрупників, однокурсників і навіть за сім'ї, сімей, там, друзів та інших. Ми просто розуміємо, що така ситуація зараз торкнулася нас. Але є багато інших людей в нашій країні, яку ми дуже сильно любимо, проте своїм власним прикладом ми говоримо, що ми можемо це зробити. Ми, скажімо так, доказуємо, що кожен з нас, кожен українець теж може це зробити. І що це необхідно робити заради того, щоб вся ситуація, скажімо так, не пішла від нас. Щоб ми могли її контролювати та навпаки все могли виправити. Тобто лише власними силами. Бо ось коли не вистачає, ну, нас просто не вистачає матеріально-технічної бази або інших якихось там ресурсів. Просто треба грудуватися, як вже Віталій казав, треба розмовляти і знаходити компроміси. І вже, скажімо так, своє его ставити на другий, на задній план. І більш, скажімо так, цінувати якісь людські взаємоповагу, взаємодовіру. Ось лише так. Це те, що нас врятує. От якраз таких людей, які збираються останніми силами, так, і починають активно діяти, зараз і варто поважати. І мене в цьому плані завжди дивували іноземці. Адже до України, в принципі, відношення не маємо, але якщо побачимо, що робиться, хочемо допомогти, так, навіть отакою, таким проектом чи такою активністю, і тим більше, що завжди їздять, цікавляться, підтримують, завжди хочуть знати, що, як, де, і направити в правильному руслі. Це ж добре? Звичайно. 100% непогано. Добре, давайте поговоримо про план проєкту, який буде відбуватись у нас на Тернопільщині. Що ще конкретно буде, коли це буде і де можна долучитись? Їх можна навіть візит, який зараз відбувається. Візит у нас триває протягом 5 днів. Вчора ми зустріли учасників, провели першу сесію нашого тренінгу, і протягом цих 4 днів ми будемо працювати приблизно за подібною схемою. Тобто це в першій половині дня ми проводимо для них тренінг за програмою «Активні громадяни». У нас є 5 фасилітаторів з Тернополя, і також до нас доєдналася наша колега з СУМ, оскільки це проект такий національний, тому ми стараємося співпрацювати з фасилітаторами також з інших областей. Тому в першій половині дня ми проводимо тренінг, навчання. У другій половині дня ми відвідуємо резонітні інституції. Тобто вчора це була мерія, молодіжна міська рада. Сьогодні ми будемо відвідувати обласну державну адміністрацію, відділу справи сім'ї та молоді. Завтра ми відвідуємо музей політв'язнів і також будемо мати зустріч з громадськими активістами, тобто з членами громадських організацій. І в неділю ми їдемо у Бережани. В неділю у нас запланована екскурсія і знайомство вже з громадою Бережанською, там теж дуже активна молодь є, і ми хотіли просто, щоб частинкою нашої програми була поїздка в область і в місто необласного значення, тому що Тернопіль, як-не-як завжди зрозуміло, що обласний центр, він так акумулює в собі активістів і всі проекти, і ресурси часто, і таке враження часто складається, що в районах дуже мало чого відбувається. Насправді, ну, іноді воно так і є, але бувають дуже приємні несподіванки. І це не тільки стосується Бережан, просто ми вибрали одне місто, тому що за браком часу ми не можемо відвідати інші. У нас ще так само є Бучач, Чортків, де багато чого відбувається. І зараз одна з наших колег, власне, членкиня нашої організації, вона буде реалізовувати проєкт в рамках програми і за підтримки Британської ради, такий Village Hub, це такий типу молодіжного центру в селі. Вона, їй дуже болить якраз ця ситуація, яка відбувається в селах з дітьми і молоддю, які там дуже мало, перше, і не говорячи навіть про інфраструктурні об'єкти, а взагалі про людей і, не знаю, підтримку. Зайнятість якусь. Про реально якихось волонтерів чи молодих людей, чи громадські організації, які би могли просто чимось поділитись там. Це в них набагато рідше відбуваються якісь заходи і так далі. Тобто позашкільне життя дуже мало розвинене. І так само сьогодні ж, вже Марта говорила раніше, в нас за програмою буде кінопоказ в рамках нашого кіноклубу.
І в дружній ресторації «Мамонт» о 5-й годині долучитись так само можна. Це відкритий показ. Можуть прийти будь-які молоді люди. Взагалі ми періодично ці кінопокази відбуваються у нас в рамках цього кіноклубу. І це ми в партнерстві з міжнародним фестивалем документального кіно «Докудейс.ua». Це не просто кіно, і його не можна побачити в мережі, і його не можна побачити в великих мережах кінотеатрів. Це документальне кіно, авторське кіно, яке зачіпає теж якусь проблематику соціальну. Це часто бувають навіть фільми, зняті українськими режисерами, чи молодими режисерами, чи зняті режисерами інших країн, але про українців і про ситуацію. Бо у нас зараз якби дуже багато інформаційних приводів, на жаль, не завжди позитивних. Так. І це кіно насправді змушує задуматися і порушує дуже багато таких питань, які варто обговорити, і які, обговорюючи, ми можемо теж якісь для себе шукати шляхи виходів з якихось ситуацій, також шукати якісь спільні рішення, також налагоджувати якусь співпрацю. І... От якраз це і є основним, правильно, в цій нашій роботі. Добре, я вам дуже дякую за те, що до нас завітали. Вам бажаю найперше приємних вражень, побачити те, чого ви очікували від Тернопільщини загалом, і щоб обов'язково проект, який був започаткований давно, привносив нам усім користь. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із гостями, які приїхали до нас в рамках проєкту «Активні громадяни» та нашими тернополянами, які їх приймали. Наразі залишайтеся з каналом ТТБ.